Заблокована трибуна, крики в мегафон і штовханина в сесійній залі. Так, годину тому група депутатів вимагала, зокрема, проголосувати за зняття недоторканності зі своїх колег. У таких умовах парламент підтримав нову редакцію закону про Конституційний суд. Зокрема, документ передбачає зміну структури, повноважень Конституційного суду та встановлення процедури розгляду скарг. А ще збільшує зарплати суддів Конституційного суду до 75 прожиткових мінімумів, це близько 120 тисяч гривень. А судді у відставці отримують довічне утримання в половину окладу. Водночас Рада знову не змогла затвердити кандидатуру незалежного аудитора Національного антикорупційного бюро. Спікер Андрій Парубій оголосив перерву до 16:00.